Параграф 54 як починалася історія слов'ян, коли починалася історія слов'ян? З давніх часів бере початок історія слов'янських народів, до яких належать і українці. Розрізнені слов'янські племена завжди мали подібні риси культури та розмовляли зрозумілими одне для одного мовами. Зіставляючи скупі відомості писемних джерел та інформацію археологів, історики поволі відтворюють перші сторінки історії слов'ян. Зокрема, на підставі археологічних досліджень встановлено, що формування праслов'янських спільнот відбувалося упродовж другого першого тисячоліття до нашої ери. Слов'яни найбільша 300-350 мільйонів осіб в Європі спільнота споріднених народів. Що населяє значні території Центральної, Східної, Південної Європи. Слов'яни розмовляють схожими мовами, однак за територією розселення виділяють три гілки слов'янства: східнослов'янську, українці, білоруси, росіяни, західнослов'янську, поляки, кашуби, чехи, словаки, лужичани, південно-слов'янську серби, хорвати, словенці, боснійці, болгари, македонці, чорногорці. Найбільш ранні писемні згадки про слов'ян, а на думку деяких істориків, належать до початку першого тисячоліття нашої ери під назвою Венедів-венетів. Вони згадуються у працях римських авторів Першого століття нашої ери, Плінія старшого і Тацита. Згодом, венеди згадуються в певтингеровій таблиці, копія з римської карти Першого століття до нашої ери, перша половина V століття нашої ери. Самоназва назва слов'ян слов'яни. Ті, хто володіє словом, розмовляє зрозумілою мовою, з'явилася на межі 4-го п'ятого століть нашої ери. Однак у працях пізніших авторів вони згадуються також під назвами антів і склавинів, де розташовувалась прабатьківщина слов'ян? Звідки пішли слов'яни? За походженням, слов'яни належать до автохтонних народів Східної та Центральної Європи. Варто запам'ятати, автохтони корінні жителі певної місцевості. За однією з версій давніх авторів, прабатьківщина слов'ян могла розташовуватися в басейні річки Дунай. Першим її висловив відомий нам Нестор Літописець у повісті минулих літ. Учені фольклористи вважають, що на користь думки про землі біля Дунаю як про батьківщину слов'ян говорить велика популярність цієї річки в старовинному народному фольклорі. У давніх піснях слова ріка і Дунай часто виступають синонімами і позначають велику воду розливи річок. Сивий соколонько, пливи по Дунаю, бери дівку з краю, бери паняночку, врожанням віночку з давніх веснянок. На думку сучасних учених, прабатьківщина слов'ян охоплювала частини сучасної центральної та східної Польщі, південної Білорусі та північно західної України. Щодо великих географічних об'єктів, це землі на північ від Карпатських гір, що простягаються від верхньої частини долини річки Одра на заході через витоки вісла і Бугу до середньої течії Дніпра на Сході. Із часом територія їхнього розселення значно розширилася. Велике розселення слов'ян відбувалося протягом 5-7 століть з верхівів річки Прип'ять до середньої течії Дніпра, а потім на Дністрянщину, Карпати та Балкани. За інформацією давніх авторів, уже в V столітті на території сучасної України жили дві великі слов'янські спільноти анти і склавини. Анти займали території від річок Прут до Сіверського дінця протягом 4-6 століть були досить значною силою. Пізніше, найімовірніше змішалися зі склавинами. Склавини заселили великі простори від Дніпра до Дунаю. Деякий час у другій половині 6 першій половині 7-го століть перебували під владою аварського каганату. Згодом від середини VII століття назва склавини в писемних джерелах згадувалася дедалі рідше. Натомість автори вживали назви окремих слов'янських племен чи племінних об'єднань. На землях сучасної України з нащадків склавинів та антів формувалися східнослов'янські племена, які були пращурами українського народу.